коли іноземні компанії побачили, що уряд України не говорить деклараціями, а справді виділив кошти на ремонт і, скажімо так, приведення українських доріг в належний стан, вони все більше виявляють активність. Тобто у нас є звернення і азербайджанських компаній, і турецьких, і італійських, і німецьких, інших держав світу, які готові приходити і будувати в Україні якісні дороги. Причому не просто приїхавши за кордону, а зареєструвавшись в Україні, платячи податки в Україні, використовуючи українських працівників. Це є величезним плюсом. Зберегти цей тренд ми, власне, зможемо тільки маючи дорожній фонд, коли компанії побачать, що це системне вкладення грошей, а не одноразова акція там, з метою якогось піару. Я сподіваюся, що ми зможемо говорити про системну роботу, власне, наступного року.